Його могли побачити. А чи Макс схоже дбав про таємність? Отже, недопалки мав збирати і ховати, а швидше викидати просто в очеретах у воду. Вхід до тунелю був ретельно замаскований, а місце таким, де не товчуться мисливці та рибалки. Тому пересторога зі збиранням бичків, я гадав, була б з його боку зайвою. Чумак мав би їх просто викидати. Письменник викурював майже пачку на день, а іноді, як свідчили матеріали справи, і більше. Тож, за моїми підрахунками, поблизу тунелю мало плавати не менше 40-50 недопалків, а точніше фільтрів, адже папір і тютюн швидко розмокають. Фільтр залишається на поверхні і не тоне, навіть за кілька місяців. Якби вдалося знайти бодай один, я з упевненістю міг би сказати принаймні сам собі, що схов дійсно належав Андріану Чумаку. Біленький довгий фільтр від цигарок Давідов. Тоді наші з Сергієм пошуки не дали результатів. Що ж, півроку – великий термін. Я рився у різних джерелах і ніде не міг знайти інформації про те, упродовж якого часу на поверхні води тримаються цигаркові фільтри. У банці на підвіконні вже другий тиждень плавали намочені цигарки Давідов, цілі та окремі розібрані фільтри. Як перші, так і другі не тонули. Деякі я ж вижмакав у воді, але й вони вперто тримались на поверхні. Можливо, за півроку їхні мікропори й наберуть води, і тоді все опиниться на дні банки. Півроку я чекати не міг. Але, як це часто буває, цінні думки з'являються несподівано і з запізненням. Одна з таких слушних думок змусила мене негайно кинути усе, сісти за кермо і знову вирушити на Херсонщину. Я удруге приїхав на базу. Не довіривши цієї справи нікому, знову і знову опитував увесь персонал, та попри велике бажання не міг знайти того, хто бодай раз бачив письменника з цигаркою. Він не закурив жодного разу, спілкуючись з кимось біля вогнища або збираючи свої рибальські історії, а прибиральниця жодного разу не викидала недопалки з попільнички його номера і впевнено свідчила, що тут і не пахло тютюновим димом. Проте кілька людей зауважили, що письменник жував жуйку, і цей нюанс якимось чином пройшов повз увагу усього попереднього слідства. З бази в Юнище ми з Сергієм одразу вирушили до попередньої, а Романа з Павлом відрядив на інші. З тим же завданням і з'ясували, що там, на попередніх точках свого маршруту, письменник курив, як і раніше. Дехто зі свідків, особливо курці, навіть згадували марку цигарок. Оце то відкриття? Буквально перед самим зникненням Андріан Чумак кинув курити? Я знов тер скроні і думав, що це могло б означати. Кинути курити тому, що планував заховатись десь у глухому кутку й надовго. Пачка на день – це 3 блоки на місяць, а 3 місяці – 9 блоків. Уявив розмір пакунка з 9 цигаркових блоків. Чималий, зайві проблеми. А хто зна, скільки він планував ховатись? Якщо рік, то розмір такого пакунка наближається до розміру доброго телевізора. Та й потім запах тютюнового диму, недопалки. Якщо вони є, людину завжди легше знайти. А може це Ірина Коваленко не переносила тютюну? Думки мої вперто свердлили невідомість у цьому напрямку, де все поки що складалось у дотепну версію. Хоч здоровим глуздом я чітко розумів, що усе відкрите досі, цілком може бути збігом обставин, і насправді письменник, виїхавши з бази у напрямку свого наступного місця відпочинку, міг потрапити до рук ворогів, які позбавили його життя, а заразом заховали усі сліди. Тим паче кидати курити Чумак збирався давно, підтвердила це і Олена. Та й сварить, що не курив сам, кілька разів обговорював із другом наболілу тему. І навіть даючи численні інтерв'ю нашим папараці, яких цікавить геть усе, письменник нараз казав про це своє бажання. От і кинув, замінивши жуйкою, як роблять багато курців. Але чому за 3 дні до того, як зникнути? За 4 дні до зникнення Чумака кудись дівається Ірина Коваленко. За 3 дні кидає курити сам Чумак, який не обходить без цигару більше 20 років. Хіба ж бувають такі збіги? Довелося зайвий раз нагадати Марії Іванівні з Рівного про себе. Але вона вже звикла. Так, Іра Коваленко полюбляла закурити. Тітка, не шпоривши в кімнаті, нараз бачила у неї цигарки. Кілька разів також уздріла племінницю на вулиці з цигаркою. Але хіба це щось змінювало? 2 курців у схові – це удвічі більше проблем. Тому, змушуючи дівчину покинути незручну звичку, Чумак мав зробити це сам. Тільки й усього. Фантазій у моєму слідстві було набагато більше, ніж версій. Але остання знахідка ще раз переконала мене у правоті основної. Зникнення Чумака не було випадковим. Розділ 22.
Дзвінок у двері нічим не вирізнявся від інших. Проте мені у моєму новому положенні слід було готуватись і до таких. Цього я ще не усвідомив. Від несподіванки у мене навіть відібрало мову. Вона стояла близько від дверей, які я зазвичкою прочинив надто широко, з мікрофоном у руці і вже промовляла наповну. Ми біля дверей помешкання Анатолія Рибака, директора приватного детективного агентства, що наразі є чи не єдиною в країні структурою, яка ще продовжує реальні пошуки зниклого відомого вітчизняного письменника Андріана Чумака. У куті складового майданчика впирався спиною у стіну високий чоловік з камерою, об'єктив якої дивився на нас. Поруч було ще кілька помічників. Усе, що тут відбувалось, автоматично ставало надбанням громадськості. Я, Світлана Чекурда, телеканал «Мрія ТБ» і в даний час працюю в прямому ефірі. Пане Анатолію, від моменту зникнення Андріана Чумака я також веду незалежне журналістське розслідування у цій справі. Тому й висловилась, чи не єдине, адже сама не є слідчим професіоналом. Глядачів нашого каналу цікавить, чи є бодай якісь новини у справі пошуку відомого письменника. Мікрофон опинився під носом, але я вже опанував себе. Пробачте, а ви куди прийшли? Я розвів руками. Ви упевнені, що потрапили за адресою? Ви ж Анатолій Рибак, і не заперечуватиме цього. Колишній експерт управління внутрішніх справ, нині приватний детектив, директор нещодавно створеної агенції «Слідопит». Я дійсно Анатолій Рибак, але взагалі не причетний до справи, про яку ви говорите, як і до агенції. Шановні, можливо, ви не до того Рибака потрапили? І взагалі, припиніть мене знімати. Ви маєте право робити це без моєї згоди? Я сумніваюсь. Пробачте, пане Анатолію, зараз я не роблю нічого незаконного. Стою на нейтральній території і веду репортаж. Це моя робота. І не заважаю вам зачинити двері, якщо моя поведінка не подобається. Пане Анатолію, повірте, дуже багато людей цікавляться долею Андріана Чумака. Це мільйони його читачів. Я розумію, що є таємниця слідства і не претендую на її передчасне розкриття. Але прошу повідомити нашим глядачам, чи є бодай якась надія побачити улюбленого письменника живим. Мікрофон знову посунувся до мене, а я лише тепер чітко усвідомив, що мою небриту пику, як і волосаті груди у зеленій майці, бачить зараз, якщо не пів країни, то принаймні багато людей. І моя неправильна поведінка завдяки цьому підленькому журналістському прийомчику може нашкодити не тільки мені, але й справі. Пані Світлано, так, моє обличчя висловило щире нерозуміння. Я можу лише поспівчувати вашим глядачам, що вони мають у таких репортерів. Розділ 23. Якщо робиш справу, котрою захопився не на жарт, будь-яке втручання стає на заваді. Мені ж самі замовники зібрались вочевидь заважати наповну. Дзвінок від Євгена Камінського пролунав, щойно почала забуватись ідіотська витівка Світлани. «Вітаю, Анатолію», – промовив він. «Треба зустрітись?» «А як же угода?» – запитав я. «Я не випрошуватиму у вас інформації, проте є предмет для розмови. Розмови, до речі, не зі мною. Є людина, що бажає з вами говорити». «Отож, все-таки сепаратна зустріч», – уточнив я. «Ні», – засміявся він. «Ну і термінологія у вас. Швидше, робота зі свідком. Я ж можу запропонувати вам свідка. Навіть сам маю право ним бути. А таємниця необхідна в інтересах слідства. Давайте це так трактувати». І ця зустріч також відбулася у машині. Цього разу БМВ одного з останніх зразків. Махнувши рукою, я не відмовився від маленького келишку коньяку. «Дуже хотів з вами зустрітись», – приклав руку до серця гладко виголений міцної статури чоловік моїх років, якого керівник НТІ відрекомендував як Андрія Гладкого. «Із супротивним табором ви ж зустрічались? Погодьтесь, було б несправедливо не зустрітись із нами. До того ж ми тепер…» – він стиснув кулаки із задоволенням, демонструючи потужність. «Супротивний табір і не приховував цього», – посміхнувся я, беручи маленький бутерброд, – «і жодних вимог не висував. А ми не претендуємо на інформованість про наші домовленості з ними», – просто сказав Гладкий, що, вочевидь, був представником надії країни.
Це ваша особиста справа. Просто ми зі свого боку також хочемо, щоб нас вислухали. Тоді слухаю вас, розвів я руками. Ми тепер, як ви розумієте, провладна сила, посміхнув Святкий. І канал НТІ був з нами ще за важких часів, коли це, скажімо так, не віталось. І взагалі був небезпечно, принаймні, для кар'єри. Тепер, слава Богу, все інше. І той, кого ви, кого усі ми шукаємо, багато зробив для того, щоб так і сталося. Зауважу, зробив як свідомий громадянин, не будучи членом партії «Надія країни». Пане Андрію, м'яко, але рішуче перебив я. І ви, Євгене, я прошу мене зрозуміти і не ображатись. Але вести розмову у такому ключі для мене марнування дорогоцінного часу. Я цього не можу собі дозволити. У вас є конкретні вимоги або пропозиції. Ви, Євгене, пригадуєш, що сказали про свідків? Свідки будуть, безапеляційно заявив Гладкий. Будуть, і нам з вами належить вирішити, що саме вони свідчитимуть. Щелепа моя впала, не питаючи дозволу. О, таке! Ось так відверто і цинічно, просто у чоло. Тобто свідчитимуть вони на ваше відобурення, язик мій ледь упорався із завданням. На наше замовлення, поспішив виправити Камінський, обвівши рукою нас трьох. А нам треба домовитись, яке саме їхнє свідчення найкраще влаштувало б усіх, додав Гладкий. Ну, це взагалі, похитав я головою. А ви хоч розумієте, що пропонуєте мені? Розуміємо, продовжує представник Надії. Це ви не конче розумієте. Я хотів би пояснити. От послухайте Анатолію тільки спокійно, без емоцій. Усі ваші замовники, в тому числі і ми, оскільки пан Євген нас фактично і представляє, сходимось в одному. Нас не влаштовує ця зависла справа, тобто те, що фігура Чумака затрималась у якомусь невизначеному положенні і на невизначений час. Можливо, вони, на відміну від нас, не замислюються над цим, але ж ми бачимо. Нас, припустимо, не влаштовує те, що зникнення Чумака стало предметом спекуляції як з боку волі, так і часто густо з нашого боку, не буду цього заперечувати. Протистояння в країні фактично скінчилось. Вони вже не є реальною політичною силою і час провести розподіл. А для цього бажано зняти багато питань, які заважають, зокрема і це. Лише після того, як відбудеться розподіл, можна розраховувати на якусь стабільність у державі. А такий от статус Чумака, зниклого безвісти, предмет спекуляцій, домислів і наглітання ситуації. Ви хочете сказати, що привид якогось там зниклого письменника не дає влаштувати справи сильним світу цього? З нерозумінням скривився я. По-моєму, маячня, не більше. Не кажіть, помахав пальцем Гладкий, наливаючи ще коньяку. Є така річ, як суспільна думка, і вона сильно прив'язана до таких подій. Ви ж мисливець. Уявіть собі, що ставите у лісі намет, і якийсь шнурок зачепився за гілку. Можна і не розплутувати, потягти у свій бік, позбавити... Позабивати кілки і намет стоятиме. Але гілка далі тягтиме у свій бік. А там уночі піде дощ, земля розмокне, і кілок з того боку швидше вирветься із землі, бо гілка тягне. Кут намету перекоситься, вода почне затікати. Незручно буде. А все тому, що ви полінували з гілку відплутати. А уявіть, якщо вона не одна. Тоді намет може взагалі впасти. Отак і у житті нашому. Незняті питання заважатимуть у майбутньому. А ви кажете, який там письменник? Господар БМВ налив ще по одній і, припрошуючи нас, продовжив. Щодо ваших пошуків. Повірте, смислу цьому немає ніякого. Ми, по правді сказати, не віримо, що Чумака могли прибрати наші опоненти. Принаймні, не претендуємо на це. Ну, не вписується у здоровий глузд, погодьтеся. До того ж, ми у них, як і вони у нас, маємо своїх людей. Ну, щось би вилізло, хоча б щось. Він подав мені ще один мініатюрний бутербродик і сам взяв останній. А щодо нас, повірте, якби уявити, що це зроблено було з нашого боку, то якось і використалося б для остаточної дискредитації опонента. Хтось з наших хоча б десь висловився на тему, що от воля народу замовила убивство відомого письменника, який відкрито став на бік їхніх політичних ворогів. Тільки не кажіть, що ви про це не думали. Ви ж самі хотіли, по суті, то давайте. Ось вам суто наш інтерес, і він, погодьтесь, не на шкоду іншим. Письменницькі кола, з якими ви мали нагоду спілкуватись, занесли б його у реєстр великомучеників від пера і влаштували б собі щороку які-небудь чумацькі слухання, відкриваючи пам'ятники. Народу потрібні нові герої. Навіть дружина Чумака могла б спокійно розпорядитись фінансами та й своїм життям кінець кінцем. Вона ж не стара і гарна жінка, та й закордонний гість, зважте, також висить у повітрі з усім тим, що могли б читати люди значно більшими тиражами. Бачите? Усі прагнуть розв'язки. Хоча чекайте, як же я забув про вас, прошу вибачення. І ви з вашим агентством
набудете зовсім інакшого статусу після того, як розставите крапки над «і». Не мені малювати вам картини вашої слави і популярності, які прийдуть одразу ж. Це все? – похмуро промовив я. Якщо в загальних рисах, то так. Тоді, відкидаючи емоції, скажу вам як професіонал. Це повна лажа. Не забувайте, я фахівець, повторюю ще раз. І достатньо компетентний, хоч працював у допоміжній службі. І навіть якби згодився на все оце, що ви пропонуєте, користі для вас жодної. Ви тільки затіваєте нову тяганину. Нічого не розв'яжеться, доки не буде знайдено труп чумака, ідентифіковано за усіма правилами. Доти справа не може бути закрита і вісітиме у повітрі. Почитайте кримінальний кодекс, усе. А ніхто й не вимагає закриття справи на папері, скривився Гладкий. Ніхто не вимагає констатації. «А от ми з вами і хочемо зараз його пошукати», – зрадів функціонер. «Якщо ви думаєте, що я збираюсь переконувати вас повісити загибель чумака на них, то глибоко помиляєтесь. Я ж казав уже. Який смисл? Нам уже немає кого знищувати в їхній особі. Вони фактично знищені. Тому такої мети ми не ставимо. Я про інше. Вихід необхідно знайти. Можливо, не зараз. Можливо, навіть не за тиждень і не за два. Але його треба знайти. Зрозумійте нарешті. Це об'єктивна необхідність, яка назріла. Якщо цього не зробите ви, згодиться хтось інший. Але це однаково буде зроблено. То для чого ж вам втрачати можливість бути найкращим? Розумію, відповів я. Але чому тоді вас не влаштовує справжня істинна розв'язка? Що означає істина, не зрозумів Гладкий. А те й означає. Я щойно почав розслідування. І вже є певні зачіпки, знахідки, успіхи. Це по-перше. І немає не те, що незаперечних доказів, а взагалі жодних про те, що чумак мертвих. Я не сижу, склавши руки, я шукаю його сліди. Сміх обох звучав більш, ніж природно. Які сліди? На воді? – поблажливо похитав головою Камінський. Ми в курсі ваших методів, але не можемо чекати, поки ви власноруч скалатаєте веслами усі річки та водосховища країни. Це надто довго, Анатолію, ви ж не дитина. Те, що чумака немає серед живих, ні у кого не викликає сумнівів, безапеляційно заявив Гладкий. Ви перший, хто за останній час висловив таке припущення. Гадаю, ви самі розумієте це і сказали так, для годиться. Будьте реалістом, Анатолію. Чумака немає серед живих, а труп його ви ніколи не знайдете. Розумієте? Ніколи. І якщо ви дійсно стоятимете на такій позиції, то виконаєте купу дурної роботи і втратите шанси піднятися. А вони даються далеко не кожному. Потім спостерігатимете, як це зробив хтось інший, і відчуватимете прикрість. Цікаво, звідки у вас така упевненість про труп чумака, як і неможливість відшукати його? Я зазирнув у його очі. Чи не тому, що знаєте щось конкретне? Напевно, це зауваження було зайвим. Напевно, не варто було казати цих слів. Цілком резонно, я очікував гніву і погрозу відповідь. Ні, ну це Гладкий лише безсило розвів руками. Анатолію, так ми ніколи не домовимося, якщо ви будете чіплятись до слів. Давайте по-серйозному, тепер уже я вас прошу. Нехай, погодився я, і все-таки. А що ви робитимете, якщо після виконання ваших задумів чумак несподівано знайдеться, або принаймні його труп? І нехай, зрадів Гладкий, тоді після неідеальної розв'язки, яка влаштовувала всіх, відбудеться ще одна, ідеальна, яка також влаштовуватиме, я гадаю, також усіх. Принаймні нас, які не допомагали йому зникнути, безперечно. Головний біль, який пронизав несподівано, змусив мене прискорити закінчити зустріч. Це навіть не був головний біль, якась жахлива важкість, що в'язала думки, не даючи міркувати, і втома. Важка втома, навіяна очікуванням глухого кута. Розділ 24. На вечір бідна моя голова розболілась не на жарт, і, звісно, не через коньяк, а через обставини, що невблаганно насували звідусіль. Ні, я не малював собі чистого обрію, беручи за цю справу. Але я не міг уявити такого. Вони хочуть завадити мені, просто згорнути пошики і все.
Передчуття, що мене наймають не детективом, а цапом відбувайлом, промайнуло кілька разів ще попервах. Але тепер це слід було вважати встановленим фактом, доведеним. Щоправда, мене водночас переконували, що ця посада вигідна і що я міг зробити у даній ситуації місяць на роздуми і прийняття рішення. Усього місяць, після чого я мав остаточно опертися в глухий кут і тоді прийняти чужі умови або ж відійти від справ. Я подивився на годинник і набрав Андрійовича. Мені потрібно до нього. Він вислухав, не перебиваючи. Слухав уважно, а потім запитав. І ти приперся у такій порі лише для того, щоб спитати, чи передбачав я такі розклади, залучаючи тебе до справи? Ні, не тільки, відповів я, але й за цим також. Ні, конкретно такого повороту я не передбачав, задумливо промовив колишній шеф. Але не відкидав, що якісь комбінації будуть. Що ж, тепер зрозуміло, хто і для чого це заварив, хто був ініціатором. Місяць, кажеш? Отже, якщо ти не згодився, то за місяць вони знайдуть нового претендента і влаштують усе, як їм вигідно. А тобі лишиться тільки спостерігати це збоку, або... Або що? Мляво промовив я, відпиваючи гарячий чай з якихось трав. На твоєму місці я б не наважився. Краще не треба. Зараз ти ще нікуди по-справжньому не вліз, і нічим, якщо подумати, не ризикуєш. Тебе найняли. Ти виконав умови угоди. Чесно відпрацював, як міг. От влізти у таке, хто зна, як повернеться далі, хто зна. Далі стане дуже слизько, а так? А так, навіщо було взагалі починати? Як навіщо, не зрозумів Андрійович. Ти що, зовсім дурний? Ти гроші отримав? А дай вони маленькі. Отак, з неба впали. Завдяки мені, між іншим. Серед банального бідування не при справах. Це мало. У тебе детективна агенція. На повному серйозі. Наймай помічників і працюй. Бери реальні справи, вистежуй коханок і коханців-буржуїв, невірних дружин і нечесних партнерів. Працюй, заробляй гроші. Ліцензії у тебе ніхто не відбере. Світлана тебе ж запрошувала. Іди посвітись у кількох передачах, поки вона пропонує, поки є оцей місяць, і ти чумаком ще займешся. Розкажи про успіхи, про те, що зумів зайти, коли усі у власній неспроможності розписались, а ти знайшов. І заяви, що далі шукатимеш. От і реклама твоєї справи, от і популярність. І піду до тебе товстосуми із замовленнями. Цього мало. Хлопче, ти чого хотів? Дурне питання, Андрійович, знизав я плечима, ставлячи кружку на стіл. Хе, ну звісно, він хотів знайти чумака. Ось у цьому весь ти, уся натура. А хіба я казав тобі, що ти це зробиш? А от згадай, чи хоч слово я сказав про те, що ти мусиш його знайти, пошукати, відробити гроші. Від цього не відмовляються. А про те, що його ніхто не знайде, я заявив тобі прямим текстом ще тоді. Особисто я й не мав такої надії. Просто хотів зробити тобі добре. У пам'ять про приємну співпрацю. І з міркувань вдячності, що ти у важких ситуаціях поводишся як друг, не підставляєш мене. Розумієш? І я цим задоволений. Андрійович виразно подивився на мене і додав. Буду. Якщо ти не накоїш якихось дурниць. На це ти здатний. Дякую. Без ентузіазму відповів я. Подумаю над вашою пропозицією. А зараз складається враження, що ви також, як і всі решта, знаєте, що насправді склалось з чумаком. І чому я не маю шансів його знайти? Тю, псих ненормальний. Хай тобі грець, вилеєсь, Андрійович. Слухай, ти йшов би спати, га? А ще краще лягай у мене. Розпишся, завтра на свіжу голову ще побалакаю. Вихідний наче? Та ні, поїду. Я підвівся, намагаючись все-таки зібратися з думками. Як хочете, а я поки є змога працюватиму. Зараз є ще час і фінанси, я робитиму справу. А далі буде видно. Таксі зупинилось біля бордюру. Андрійович помахав з балкона. Ще недавно я не хотів взагалі брати за це, навіть за гроші. Зараз готовий був геть усе віддати, аби тільки залишити. Мені просто потрібна підтримка, і просити про це більше нікого. Уже пізно, після невеликої паузи, промовила Олена. Раджу вам заспокоїтись і лягти спати. А завтра про все поговоримо, добре? Дякую, відповів я. Пробачте, що потурбував.
Просто після останньої зустрічі з вами мені здалось, що можу розраховувати на таку допомогу. До того ж, ви самі пропонували телефонувати при потребі у будь-який час. Незручно вийшло. Ще раз пробачте. Телефон вимкнувся. Не знаю, що там вона подумала, але мені у цей момент дійсно так потрібні були кілька слів підтримки. Один погляд жінки, яка у мене вірила б, яка за мене переживала б. Та, очевидно, я не мав права на це претендувати. І нехай. Бракувало ще тільки сердечних пригод. Набік усе зайве, до бісової матері. Я мав знайти Андріана Чумака, живого чи мертвого. І для цього у мене залишався ще місяць. Якщо, звісно, не станеться ще чогось. Розділ 25. Те, що я побачив, відчинивши вхідні двері, мало б викликати неабияке обурення, якби не одна обставина. На ній не було практично нічого, лише тоненька облягаюча чорна футболка і такі самі облягаючі, я навіть не знайшов, як їх назвати, короткі штаненята до колін. Усі світланені форми виразно проглядали скрізь цей одяг і жодних тобі камер і помічників. «Вам не зимно так?» – співчутливо промовив я. Це була пора року, коли йшло до зими, проте за інерцією і зміркувань економії ще не увімкнули опалення. «Дуже зимно», – зізналась вона, – «але що робити?» «Мусите ж ви бачити, що на мені немає жодних записувальних пристроїв». Світлана невимушено повернулася кругом себе. «І що? Як нічого не було, продовжував я. Тепер, за вашим розрахунком, я маю пожаліти і пустити вас, щоб ви почали випробовувати на мені ще якісь репортерські штучки для досягнення задуманого». «Не буде ніяких штучок», – промовила вона, починаючи тремтіти. «Просто я дійсно зацікавлена у співпраці з вами, а ви зі мною хоч і не розумієте цього. Пробачте, мій учорашній заскок – це через неприємності та нерви, і відчуття безвиході від нерозуміння, як поводитись з вами. Я знала, що ви більше не схочете взагалі говорити зі мною, тому і прилізла отак сюди. Ніякого репортажу не буде, обіцяю поводитись порядно. Може, все-таки вчините по-джентльменськи?» Я відхилився, пропускаючи її. Світлана дійсно змерзла, вона не грала, і я подав їй перше, що потрапило під руку, свою плямисту осінню куртку, яка вже другий день сохла у передпокої. «Ну, звісно, ви також мисливець», – прокоментувала вона, побачивши нашиті по боках вставки для набоїв. «Що ви маєте на увазі також?» – не зрозумів я. «Не треба», – попросила вона. «Я знаю про Чумака багато такого, чого ви не підозрюєте. А те, що він мисливець, відомо практично всім». «Гаразд, я також мисливець». Чайник загудів на плиті, і я мовчки показав їй пачку кави. Світлана кивнула головою. «А мені потрібно було якнайшвидше вирішити, як же поводитися з цією незваною, екстравагантною гостею. Щойно моє друге «я» здихалось, в залежності від однієї клієнтки, як на голову йому, вочевидь, зібрала сісти інша. Безперечно, вірити їй отак відразу міг лише цілковитий лох. І якби у моїх справах не сталося такі несподівані зміни на гірше, якби не учорашній теплий прийом Олени, я просто зачинив би двері перед її носом і нехай би мерзла на сходах. Те, що почало відбуватись навколо, змушувало мене шукати, знаходити якісь шляхи для можливого відходу. Тому й запросив її». «І що ж таке ви знаєте?» Запитання моє звучало просто і безпосередньо. «Багато чим з того, що знаю, поділюся з вами», – сказала вона. «Але давайте укладемо своєрідну угоду». Сміх вирвався у мене на самохід. «Угоду? Ви мене розвеселили. Якби ви знали, як набридли мені за цей час пропозиції сепаратних угод. Ви що, дійсно вважаєте мене, Світлана, дорогенька? А хто завадить комусь із нас таку угоду порушити за першої ліпшої нагоди? Якби ви були тим, хто без вагань порушує угоди, то не отримали б свого часу культового поранення, кульового поранення. Не втратили б роботи і не опинились у становищі цапа від Бувайла». «Бачу, що ви у курсі справ не лише Чумаковик, але й моїх», – задумливо промовив я. «Але мова йде насамперед не про мене, про вас». «Ну, звісно», – засміялась вона, – «ще б пак. От я й хочу довести вам власну порядність і потрібність, щоб ви самі вирішили, чи можна укладати зі мною угоди. Я казала при нашій попередній зустрічі, за яку, мені повірте, соромно, що вела журналістське розслідування про зникнення Чумака від перших днів. Це правда.
Я знаю про нього багато, причому такого, що невідомо нікому. Такі речі не фігурували у слідстві, яке вели ваші попередники, отож вони були позбавлені додаткових шансів. І цією інформацією хочу поділитись з вами. І взагалі сприяти усім, чим тільки зможу, не вимагаючи нічого натомість. Цікаво, не витримав я. Але якийсь зиск все-таки ви повинні мати. А зиск, її інтонації набули відливості, я матиму, якщо ви не порушите вашої частини угоди, коли знайдете Чумака. Коли це станеться, я і тільки я хочу мати пріоритетне право на висвітлення цієї події. Я вже казала про це. І ви пообіцяєте мені, що не дасте нікому жодного інтерв'ю, жодного слова з перших вуст, нікому, окрім мене. Усі питання з пресою вирішуватимете тільки через мене. Це має бути моя монополія. Обличчя Світлани розчервонілось. Куртка злізла з плечей, і зараз вона не думала взагалі ні про що, крім цього. Руками я хоч не хоч потяглась до потилиці. Ще вчора двоє поважних добродіїв, повуха замішаних у цій справі, не надаючи, щоправда, відповідних аргументів, переконували мене, що Чумака вже давно немає серед живих, і сміялись, коли я висловлював сумніви щодо цього. Та, що сиділа навпроти, схоже, зібралась доводити протилежне. Більше того, на відміну від них, вона вірила, що я зможу його знайти, або принаймні вдавала. «Добре, вас хтось дістав», – похитав головою я. «Якщо, звісно, це не ваша чергова штучка. А чому вирішили, що я його знайду? Досі нікому цього не вдалося. Швидше за все, Чумака вже немає серед живих. Чи вас він також влаштовує і у мертвому вигляді? Головне – ексклюзивний репортаж. Розумію». «Помиляєтесь». Злість і далі чулась у її голосі. «Помиляєтеся, Анатолію. Якраз мене, на відміну від усіх, він більше влаштовує живий. Ми давно знайомі. І навіть були один час близькими. Недовго, правда. Звісно, він це давно забув. Я ще пам'ятаю». «У жінок на такі речі краща пам'ять», – згодився я. «Я була ще зовсім шмаркачкою. Перші кроки у журналістиці. І одразу ж зустрічі з ним. Андрій Чумак ще не був тоді навіть на 10-ту частину тим, ким є зараз. Але самооцінку мав неабияку. Тоді він дозволив собі спуститись з небес для кількох зустрічей зі мною. І, можливо, саме завдяки їм я ще у тому віці подивилась на світ іншими очима. Але крім цього, ми симпатизували одне одному і підтримували просто дружні стосунки ще майже рік. Він і потім часом телефонував у свята, аби привітати. Бачите, я довіряю вам і віддаю інформацію, яка при вашому бажанні може навіть завдати мені шкоди. Моя персона взагалі не фігурує поряд з іменем Чумака. Ніяк. Ви ж знайомились з матеріалами слідства. Я не права. А де гарантії, що ви говорите правду, а не вигадали це з якоюсь метою? З якою метою, не зрозуміла вона. Щоб ви поділилися цією інформацією зі слідчими органами і мене почали тягати на допити? За те, що було давно і неправда? Вважаєте, мені це потрібно? Бачите, я перша вам довірилась. А щодо іншого? Ви ж можете зайти в інтернет або просто навести довідки у того ж Камінського чи кого іншого. Не мені вас вчити. Чому Камінського, вдав я нерозуміння? Та я ж під його теплим крильцем працювала. Ви що, не знали? Майже 10 років. А тепер загризлась не тільки з ним, а й з усіма, з ким не варто було. Мене підставили. Зараз вважайте, я взагалі без роботи. Вийшов у повітрі. З НТІ вигнали з ганьбою. Ви ж бачите, як на мене Камінський дивиться. Спати спокійно не може, розуміючи, що я ще тут, біля справи Чумака, кручуся. Є навіть судові позови проти мене. А починався конфлікт якраз із Чумакової справи. Не хотіла я її вести так, як вказували. Камінський – це ж маріонетка Надії. А мрія тебе для мене майже афера. Я там на випробувальному терміні. Якби ви знали, чого я їм наплела і наобіцяла. І зараз у мене дві перспективи – тихенько піти оплюваною з ніг до голови, поставити хрест на подальшій кар'єрі. Або ж взяти конкретний реванш, такий, що нікому мало не здасться. А це можливо, якщо ви знайдете Чумака, і я одноосібно розпоряджатимусь інформацією про це. Крім того, я просто хочу його знайти. Ця людина, нехай лише у спогадах, все-таки залишається моїм другом. Я сидів і мовчки чухав потилицю. Усе, що розповідала Світлана, так чи інакше збігалося з почутим від Камінського та Гладкого. Тільки була вона, принаймні так виглядала, на протилежному боці. І її думка про об'єкт мого розшуку була
діаметрально протилежною? Ну, нехай, промовив я, припустимо. Але давайте ближче до справи. Чим конкретно ви можете допомогти слідству? Якщо дійсно зацікавлені у розшуку Чумака, давайте ваші факти. Якщо вже я викликаю у вас таку довіру, то обіцяю вам, що, оперуючи ними, зважатиму, аби не нашкодити вам. Я хочу зрозуміти, у чому ваша цінність для мене, перед тим, як думати про можливу співпрацю. Розповідайте, слухаю. «Факти?» – криво посміхнулася Світлана. «Чи можна ті речі, які я розповім, вважати фактами? Це вже вам вирішувати. Спробуйте мене зрозуміти. Я не фахівець у справі розшуку, але, ну, коли немає за що зачепитися, коли вичерпані усі можливості, повторю ще раз. 10 років тому я була близькою з ним, усього місяць, і все. Але це був справжній роман. Короткий, але справжній. І коли люди на нього зважуються, то відкриваються один перед одним. Для нього цей роман також був справжнім, і я, нехай ненадовго, також була для Андрія близькою людиною. Добре, я зрозумів це, і що? Скажіть, чи доводилось вам під час слідства спілкуватися ще бодай з однією людиною, яка була б колись близькою з вашим об'єктом розшуку?» Світлана зробила паузу, упродовж якої багатозначно подивилась на мене. «Гадаю, ні. І всьому попередньому слідству також не доводилось. І всі ви вже півроку шукаєте того, про кого нічого не знаєте, як про людину. Усе, що вам усім відомо про Чумака, це суто хронологічні факти. Куди і коли ходив, куди і коли їздив, що купляв, де видавався. Їх багато, але й вони вже вичерпались. А до Чумака не привели?» Я сидів і мовчки кумекав. Світлана мала рацію. Дружина письменника сама заявила, що не була близькою зі своїм чоловіком, який жив у власному світі. Жодна з жінок, що фігурували у справі як свідки, не сказала: «Так, я була його коханкою, чи то пак подругою». І мені він відкривав свою душу, свою внутрішню суть. Усі півроку дійсно шукали людину, не знаючи її внутрішнього світу, думок, бажань. Факти давно вичерпалися. А дорога у цей внутрішній світ була заказана. Саме про неї і вів мову Андрійович, коли радив покоперсатись у його творчих та мисливсько-рибальських стосунках. Саме там, і, можливо, навіть ще глибше, належало шукати розгадку таємниці зникнення Андріана Чумака. А тим часом переді мною сиділа вже друга гарна жінка, що теж не кохала Чумака. Проте так само заради пам'яті понад усе бажала знайти його, а заразом пускала бісики у мій бік. Отакі пироги. Я дивився на Світлану і не міг наважитись промовити кілька слів, які, звісно, мене ні до чого особливо не зобов'язували. Ну, припустимо, але чому ж ви не долучились вчасно до його пошуків, а прийшли лише через півроку до мене? Може, і розслідування живавіше просувалося б? Може, і сам Чумак завдяки цьому був би живий? А тому, що у цьому не було потреби. Тому, що я знала, точніше розуміла, що зник він за власним бажанням. Отаке зробив я здивований вигляд, відчуваючи усередині, як запахло вже по-справжньому, запахло удачею. Як це за власним? То ми будемо співпрацювати? Вже зі спокійними інтонаціями перепитала вона. На тих умовах, про які йшлося, можна було б, подумавши, обережно промовив я. Але довіри до вас у мене однаково немає. Ви вже пробачте. Я і не потребую, щоб ви мені щось довіряли, знизала плечима Світлана. Я довірятиму вам. Ви тільки не забудьте і розрахуйтеся наприкінці. Не забуду, пообіцяв я. Гаразд. Тоді слухайте. Чумак був дуже неврівноваженою людиною. І періодично у нього бували жахливі душевні кризи. Проте він умів одягати маску, і їх ніхто не бачив. Ці кризи мали конкретну причину – дискомфорт у житті. Андрій ніколи не жив бідно, навіть тоді, коли ще не був відомим письменником. Гадаю, ви знаєте, його батько був другим секретарем обкому партії, мати – директором філармонії. Тож старих статків вистачило на небідне життя. Та й дружина його Олена – залітної сім'ї. Це ж батьки знайшли йому таку партію. Шлюб без кохання. Тому й не варто перечисляти її до близьких йому у дешевому плані людей.
Звісно, вона вам про це не розповіла, я не права. Я мовчки дивився на неї. Ну, пробачте, само вирвалось, розвела руками Світлана. Не буду. Отож, це їхні батьки потенціювали шлюб. Ось вам причина того, чому не належить незрівнянна пані Олена до тих, хто знає його думки і бажання. Потім розвалився союз, і Андрій, здобувши непотрібну освіту, зайнявся дрібним бізнесом. І далі він розповідав, жилося не бідно. Мав усе, що потрібно. Тільки от задоволення від життя не отримував. Ну так, декому важко зрозуміти. Дорога машина, розкішний дім, гроші, слава. Ви, сподіваюсь, розумієте? Усі ці блага асоціюються у людини зі щастям лише тоді, коли їх немає. Коли ж вони є, швидко приїдаються і стають непомітними. І він вже реально не міг терпіти отого усього свинства, яке навколо нас. Ще тоді Андрій їздив за бугор, жив там кілька місяців у цивілізованому світі, так би мовити. Але серед чужих людей також довго не витримував і повертався. Щоб знову зануритись у наше смердюче, рідне, ви розумієте мене? Цей спосіб його життя зберігався і до останнього часу, я знаю. Після виходу його пастки я була чи не єдиною журналісткою, для якої він зважився на інтерв'ю. У нього якраз почалась жахлива душевна криза, але мені він не відмовив. Інтерв'ю вийшло ніяким. І мені просто не хотілося виставляти на загал проблеми людини, яка зажила доброї слави. Стало шкода. Але за цих кілька годин він розповів мені багато. Андрій зовсім не змінився. Не змінились його думки та погляди на життя. Знаєте, ще тоді, ну 10 років тому, мені нараз доводилося чути. «Ти знаєш, як я хотів би опинитись на безлюдному острові?» От так от буквально, так і казав, щоб тільки він, вода, вітер і більше нічого. Це звучало постійно, доки ми спілкувалися. Не знаю, чи казав вам хтось про таке. Навряд чи. Я бачила, він усерйоз навантажений цією думкою. Ідеєю фікс, яка не мала ніколи справдитись. Я мовчки слухав, дивлячись на Світлану. Серед усієї маси людей, причетних до розшуку Чумака, тільки ми з нею мали подібні припущення. Причому я дійшов до них сам, без чогось натяку. «Розумію», – продовжувала вона, – «не дуже сприймається. Я також не дуже вірила, особливо, коли весь глум почався. Сиділа наче на голках. Сказати, не сказати, а як справді щось сталося. А потім?» «Знаєте, одного разу, ну ще тоді, давно, коли у розпачі вкотре бовкнув про свій острів, що бажав би втекти туди від усього, я запитала, і від мене?» Йому було незручно, але сказав. Взагалі від усього. І я вважаю, зрештою, він так і зробив. Світлана перевела подих і, зібравшись думками, продовжила. Розумію, оце, що я розповідаю, важко назвати фактами. Півтора року тому, коли він зважився на інтерв'ю, я сказала, що часто згадую його. Він відповів стримано, що також мене пам'ятає. І додав, що усі казки у житті мають свій початок і кінець, а потім мить як старий зошит. «Ось те, що я давав тобі читати ще тоді», – сказав Андрій. «Пам'ятаю, тобі подобався початок. Обіцяв швидко дописати, але не вийшло. Уже не допишу». Це був незавершений роман, який він почав ще давно, за кілька місяців до нашої першої зустрічі десятирічної давнини. Не раз потім, коли він телефонував, навіть через роки, перепитувала, чи є вже закінчення. І він сміявся і відповідав заперечно. То я й сама знала, адже стежила за його творчістю і мала усі його книжки. І от півтора року тому, після невдалого інтерв'ю, коли ми пили каву, Андрій сказав, що роман досі не вивершений. Я ще пожартувала на цю тему, зауваживши, що закінчить його вже на комп'ютері. Андрій відповів, що не закінчить його взагалі. Знаєте, як він сказав? Це єдиний роман, написаний про мене самого. Усі інші не заслуговують, аби читати його. Розумієте? Він просто передумав його закінчувати. Але мені було цікаво. Ну, мені особисто. Не для інтерв'ю. І я запитала, а чим же все закінчиться? Він не відповів. Не схотів. Махнув рукою. Перевів на жарти.
Потім збрехав, що не придумав ще. Але я упевнена, він знав. Просто не було бажання закінчувати роман. У мене знову замлоїло всередині від передчуття нових знахідок, від передчуття просування уперед. Ось про що вела мову Світлана. Про той самий роман, що про нього говорив Чумак з Валерієм в останній день перед зникненням. Роман, який він давно обіцяв приятелю, але так і не дав, адже той зник невідомо куди. Довелось відвернутися і зробити ще кави. Хай що там було, а ця жінка не мала побачити, що діється зі мною. І що далі, спробувавши проковтнути непомітно і не показати хвилювання, запитав я. А далі Світлана подивилась на мене. Коли він підвозив мене до офісу, ми ж сиділи в ресторані. Словом, я вкрала роман, забрала. Отак. Він однаково казав, що не видаватиме. Навіть подумала, що може спалити. Письменники на таке здатні, а потім шкодують. Андрій вийшов купити мені квіти на прощання. Полюбляв такі жести. А я, недовго думаючи, запхала руку у кейс і витягла. Мені було шкода. Я знала, що він забуде. Якби зошит і далі лежав у кейсі, він побачив би його і точно спалив би, якщо дійсно збирався, або закинув би кудись. А так не потрапив на очі і забув. Він така людина. Сотні справ, тисячі задумів. Одне поза друге у голові губиться. Мої руки тремтіли від хвилювання, коли ставив каву на стіл. Ось чому, виявляється, Валерій не отримав нового роману. Зошит дійсно зник, а недописана книга існує. Усього мене буквально почало трусити. «Ви змерзли?» – вигукнула Світлана. «Вдягніть щось». «І де ж цей твір?» – запитав я, накинувши светр. «Унизу, у машині. Не думаєте ж ви, що я отак ішла від самого офісу?» З одного боку, з'явилось неабияке бажання стати перед Світланою на коліна і цілувати її руки, тільки не передумала б віддати зошит. З іншого боку, її вже наче й не було поруч. Усі думки були зайняті іншим. «Ні». Не буває таких збігів, хоч що кажіть. Чумак почав писати цей роман понад 10 років тому і згадав про нього, ба більше телефонував, говорив про нього з іншою людиною за день до свого зникнення. Ні, не буває. У салоні машини швидко нагрілося, і лише тоді Світлана повернула мені куртку, а потім дала старий зеленкуватого кольору грубий зошит у потертій обкладинці. «Ви його перевірите графологічною експертизою», «Чи ще там чим вам видніше?» – без натяку на іронію промовила вона. «А потім почитайте уважно. Так, аби не пройшов повз увагу жоден рядок. І якщо виникнуть питання, телефонуйте будь-коли». «Що, навіть серед ночі?» – в'їдливо запитав я. «Навіть серед ночі», – не відводячи погляду, повторила вона. «Хоч я вам і не подобаюсь, кава за мною». Емоції таки взяли гору, тому що, недовго думаючи, я промовив цілком щиро. «Подобаєтеся? Пробачте, я обманював». Очі її висловили неабиякий подив, а я в її від собі повірила, оце так взули мене. Рада, що помилилась. Дзвоніть. Розділ 26. Я довго сидів у кріслі, закривши старий зошит і продовжуючи тримати його в руках. Почерк новоявленого класика був без перебільшення жахливим. Самі гачки, усі рівні та схожі між собою. Як добре, що письменники тепер користуються комп'ютером. Та я все-таки упорався, і першою думкою, яка, як не дивно, була не геніальна версія, яка завдяки цьому зошиту впала просто з неба, а враження від самого роману. Я отримав задоволення. Навіть зараз, коли не варто було перейматись літературною цінністю твору, його життя склалось інакше, аніж у самого автора. Та й письменником герой недописаної книги не був, просто події, які остаточно поставили його поза суспільством і зрештою підштовхнули до такого кроку, відбулися. І він зважився на втечу від усіх. У кульмінації роману, маючи потужний позашляховик, він зумів утекти від переслідувачів і за ніч перетнув пів країни, опинившись на півдні Одещини. Щойно розвиднювалось. Проїхавши кілька кілометрів по піщаній косі,
яка вела у море, він за ніч вирив лопатою піску за глибину, куди наче у підземний гараж заїхав джип. Кілька натисків на акселератор, і колеса зарились у пісок, машина сіла на брюхо, повністю сховавшись у ямі. Залишилось розрівняти пісок над її дахом. День минув у чагарниках. Він також знав, що завтра його почнуть шукати у масштабах країни, але у героя не було сумнівів стосовно того, на що зважився. А як тільки знову темніло, він надув моторний човен і вийшов у море. Обставини сприяли йому, оскільки здійнялась піщана буря і остаточно замила усі сліди. На цьому роман обривався. Я сидів у кріслі і тер перенісся. Книга про самого автора. Он воно як. Але на що можна розраховувати, вийшовши у море просто від берега, на човні? На що розраховував герой хоча б за сюжетом? Там не сховатись. У Чорному морі немає незаселених островів. Яку мету він поставив? Доплисти до Туреччини? Дуже проблематично. До Румунії або Болгарії? І що? Там також люди. Тим паче за кордон герой вже намагався втікати і повертався неодмінно, як і Чумак. Що мало бути далі? Геніальна ще не написана розв'язка і втілення у життя його задумів. Чи може це і є кінець роману? І тоді усе, що цим хотів сказати Чумак, це розчарування, крах задумів. Ні, на це ж ніяк не скидалось. Його герой діяв рішуче, цілеспрямовано. Він знав, що робить. І тоді ця химерна думка цілковито оволоділа мною. У недописаному закінченні роману є розгадка таємниці зникнення самого Чумака. Андрійович добре попрацював із зошитом. Не було жодних сумнівів. Перші записи, зроблені рукою зниклого письменника ще 10 років тому, про що свідчив склад чорнила, писав авторучкою, дописував роман час від часу, траплялися записи гелевими чи кульковими ручками, а останні епізоди експертиза достовірно підтверджувала, написані не раніше, ніж півтора року тому. Епізоди втечі. Саме ці рядки мали тиснення пера зі слідами золота. Дзвінок Олени у цій ситуації виявився без перебільшення доречним, адже мені було незручно телефонувати. «Доброго дня, Анатолію», – почала вона. «Що у вас сталося? Вам потрібна була допомога?» «Дякую, що зателефонували», – відповів я, відчуваючи, що образа повертається. «Мене цікавить таке питання. Чим користувався Чумак вдома, коли виникала потреба писати? Чи мав якусь особливу улюблену ручку?» «Мав», – без затримки відповіла Олена. «Коли з'явились гроші, Андрій, з-поміж іншого, купив два паркери. Один повністю золотий, інший позолочений із золотим пером. Тішився ними, як дитина, іграшками. Дорожчу авторучку залишив у домашньому кабінеті, а ту, що з позолотою, завжди носив із собою. Перша ручка й досі лежить у кабінеті. «Ви можете дати її мені на деякий час?» «Звичайно», – сказала вона, – «це було те, що змусило вас телефонувати учора». «Ні, це з'явилось вже сьогодні. А учора ви казали про якісь негаразди. Розказуйте». «З учорашніми негараздами покінчено», – запевнив її я. «І більше їх не передбачається. Тоді я пришлю своїх помічників по ручку. Вона потрібна мені чим швидше». «І самі не заїдете?» – голос Олени змінився. «Я образила вас?» «Усе гаразд, пані Олено, просто багато роботи. Пробачте». «І дарма десь там знизу». Знову намагалось ворухнутись під леньке друге я. Гратись у такі ігри у мене не було часу, ні бажання. Якнайшвидше я мав знайти Андріана Чумака, адже термін, відпущений на пошуки, спливав. Висновок експертизи був однозначний. Саме пером авторучки Паркер, яку привіз Сергій, написані рядки. Отже, писав удома. Усе підтверджувало свідчення Світлани. Схоже, Чумак дійсно знову взявся за роман, саме у період, коли їй приперло брати у нього інтерв'ю. Можливо, навіть саме згадка про неї спонукала на кілька годин взятись за перо, а потім на зустріч прихопив зошит. Отже, виходило, що Чумак завжди знав, як і куди зникне його герой, відпливши від берега. То, можливо, саме це і було причиною незакінчення роману. Вочевидь, Чумак ще тоді вирішив скористатись цінною ідеєю, ніж дарувати її літературному герою. І, може, справжньою причиною його відмови
Валерію була не втрата зошита, а небажання робити набутком загалу ідею, якою збирався скористатися сам. І якщо ця божевільна версія відповідала реаліям, джип Чумака зараз десь у пісках одеських лиманів, а сам він цілком імовірно, якщо, звісно, не пішов шляхом Мартіна Ідена, перебував у тому місці, що міг сміятись з нас і наших марних спроб. Чому ні? Андріан Чумак був здоровим і витривалим чоловіком. Його довготривалі переходи снігами або водою на веслах свідчили про це. Ті, хто знали його ближче, підтверджували фізичні можливості письменника. І чи насправді таке складне завдання у піщаному ґрунті вирити лопатою яму для легкової машини? 8 кубів піску. Цілком реально для міцного, здорового чоловіка, що має мету. Я знав, що таке лимани і приморські коси Одещини. Маючи такий всюди хід, можна було заїхати кудись у глухе місце, де навколо чагарник, що росте з піску і затуляє від сторонніх очей. Звичайно, не на самому березі. Там рибалки можуть побачити. Десь подалі від води. Усе виглядало реально. І не менш реальним було завдання знайти його. Усе залежало від кинутих на цю роботу сил. Кількості пошукових груп, обладнаних металошукачами. Скільки там тої Одещини? Тим паче шукати все-таки доведеться уздовж берегів моря і лиманів. Адже для виконання плану, призначеного чи то пак вкраденого у свого героя, Чумакові належало тягти до берега човен і мотор, ще якісь речі, а це важко. Отже, десь близько від берега. Я розклав топографічні карти. Ось вона, база в Юнище. Намальована мною дуга захоплювала Юдещину. У часі все вкладалось. Виїхавши о 4-й ранку з бази, о 10-й Чумак міг опинитись там. Зараз належало б хоча б приблизно визначити площу і вирішити питання з чим. З ким? Ну, не з Камінським, звісно, і не з тим, хто за ним стоїть. Адже мені відомо про їхні інтереси у слідства. Тож вони відпали. Світлана, звісно, була за, але у фінансовому плані її частка була скільки коштів потрібно на таку експедицію? Припустимо, працювати могли б ми самі, у 4. Напевно, не відмовила собі Світлана. Тоді потрібно 5 металошукачів. І скільки часу знадобиться, аби обстежити таку територію? От би ще одну таку групу. А долучити своїх колишніх колег? Тоді потрібно надати необхідні докази, достатні для поновлення слідства. Чи визнають там достатні меті, що були у моєму розпорядженні? Хто зна? До того, щоб пред'явити їх, потрібно змусити Світлану дати свідчення. Як вона це сприйме? Я міряв кроками кімнату, а у голові знову почало плутатись. Забагато якщо. І найнеприємніше з них – а чи має усе це сенс? Що з того, що колись в якомусь зошиті письменник понавигадував у такого? Дуже проблематичним на здоровий глузд здавалось його бажання втілити це у життя. Такий хід подій – швидше підходив би для якогось роману або фільму, аніж для життєвих реалій, адже Чумак був неординарною людиною. Дуже неординарною. Думка, яка прийшла наступної миті, змусила мене сісти і забути про все. А руки самі потяглися до ноутбука, в якому віднедавна зберігались усі записи Чумака, котрими після його зникнення розпоряджали слідство. Я згадав про один з компакт-дисків, переданих мені Андрійовичем. За перший тиждень пошуків я передивився геть усе. Скинув собі на комп'ютер, аби не тягати з собою цей додатковий вантаж. І водночас завжди мати під рукою. Скільки ж там було різного? Залишалось тільки дивуватись, як сам автор міг орієнтуватись у цьому гармидері. Купа папок без назв із назвами зовсім незрозумілими. І уривок тексту з однієї такої папки раптово постав у моїй уяві. Де ж він? Я відкривав і закривав папки, шукаючи тих кілька абзаців, що потрапили на очі дещо раніше, і не мали ні початку, ні кінця, ні назви. Ну де ж? А хвилювання і нетерплячка наростали і викликали тремтіння пальців, заважаючи працювати. Є, ось де. Нарешті фрагмент знайшовся.
Сама папка називалась двома літерами КС і містила уривок тексту, який здасть тоді звідкись видерти. І от він з'явився на екрані. Солоні бризки вдаряли по віях, змушуючи мружитись. Гойданка була такою, що звук мотора сам по собі тихий, періодично переривався, і у повній темряві це викликало враження стояння на місці. Вітер давно вщух, а розбурхане море ніяк не хотіло заспокоїтися. Залишки шторму. Море, наче душа людини, ще довго перетирає негатив. Зорі висіли майже над головою, і здавалося, сама доля, влаштувавши усе подібним чином, пропонувала себе у спільники. Чи надовго? Він взяв компас і перевірив себе ще раз. Усе так. Південний хрест висів просто по курсу, і доки не опуститься вранішній туман, можна орієнтуватись тільки по ньому. Ліва рука підправила кермо, а правою він уже ховав до кишені компас, синюватий вогник якого зараз мав згаснути. Згадка, що принаймні цієї миті була без перебільшення жахливою. Це мало статися. У такій круговерті важко нічого не забути. Та краще було забути все, що завгодно – їжу, воду, будь-що. Тільки не це. Те, що залишилось у машині, було міною уповільненої дії, вибух якої міг настигнути його на будь-якій відстані. Від цього не втечеш. Щоб справда, спрацює вона лише за певних обставин, якщо машину знайдуть. Мотор зменшив обороти. 20 хвилин шляху від берега. Повернутися – це втратити годину тільки на дорогу. А потрапити до машини зараз у темряві навіть місце знайти важко. Усе доведеться перенести на наступну ніч. Чи не буде запізно? Він сидів, хопивши голову руками, і важко думав. А хвилі відносили човен у бік від потрібного курсу. Уривок скінчився. Я готовий був дати голову на відсіч, що він мав належати до незавершеного роману, який зараз лежав на моєму столі. Адже якраз на цьому епізоді опірвався сюжет у зошиті. Дата, яку комп'ютер ставить на усі створені документи, свідчила, що Чумак писав його за 5 місяців до зникнення. Тобто тоді, коли зошита у нього вже не було. Тому й писав уривок на комп'ютері, а не Паркером. Швидше за все, так раптово накрило натхнення продовжити саме цей роман. Пошукав зошит, адже за інерцією завжди дописував туди ручкою. А його немає. Напевно, згадав, що востаннє бачив його, коли брав із собою на інтерв'ю. Отож, десь закинув. Пошукав і накидав уривок на комп'ютері. Мовляв, колись знайдеться. Ні, про те, що уривок буде саме до цього роману, не було сумнівів. Адже герой залишив машину і вийшов у море на човні. Та й коли виникла потреба повернутися, зрозумів, що до машини так просто не потрапити, адже вона закопана у піску. Усе сходилось. А назва папки – КС. Господи, край світу, ну ще б. Незакінчений роман у зошиті не мав назви. Але його герой у різних місцях кілька разів повторював, що хотів би втекти від усього на край світу. От дослівно і казав – край світу. Де зумів знайти його Чумак, якщо, звісно, мої відкриття правдиві? Якщо я їх правильно розумію? Якщо взагалі Чумак живий? Тоді десь таки знайшов. І у його машині було щось таке, що обов'язково належало забрати із собою, не забути. Адже воно вказувало якимось чином на його схованку. Лише так я розумів момент про міну уповільненої дії. Ох, як усе закрутилось! І якщо Чумак для вирішення власних проблем скористався ідеями свого героя, то вже, звісно, не забув забрати цю річ. Напевно ж не забув. А що як раптом? Яких тільки казусів не буває в нашому житті. І якщо забув, це одразу знайде той, хто розкопає і відриє машину. А якщо ні, можливо, вдасться зрозуміти, що саме він забрав. Хай там яка слідів Чумакових побільше, якщо знайдеться машина. І моїх козирів також. Гідних козирів. Хай проти кого доведеться вести гру. Я взяв телефон. Густавсон і Антонюк. Я знав, що зумію їх переконати. І тепер вже я сам пропонував окремим членам п'ятірки сепаратну угоду. Але перед цим я набрав хлопців. Нехай починають готуватись до експедиції на піщані береги Одещини. Розділ 27. Увечері перед виїздом я махнув на усе і ліг спати о 8. Назавтра потрібна була насамперед свіжа голова і сили.
Починати мали у чотирьох. Зі Світланою вирішив не зв'язуватись. А за кілька днів до нас мала приєднатися ще одна група, створена зусиллями Антонюка та Густавсона. Власне, нічого такого мені не довелось пояснювати і переконувати. Можливо, подорож в одеські лимани буде останнім роком у цій справі. Можливо. Проте десь усередині залишився сумнів, що це зусилля докладатиметься не у потрібному напрямку. Невпевненість заважала, відволікала, не давала сконцентруватись. Окрім як уживатись Як вам сказати, начебто й не сталося, але спати не можу. Згадав ще в день, а тепер корчусь і ніяк не засну. Ніби дурниця на перший погляд, а сну не маю. Ви ж казали, за найменшої необхідності будь-коли. Кажіть, не тягніть, попросив я. Словом, він ніяк не міг чогось почати. Словом, ну, згадав я одну річ. Якось несподівано згадалось. Та й не дивно, давно це було. Може, й зо 2 роки вже. Вибрались ми з Андрієм тоді на полювання. Виїхали кудись, кілька днів у наметі пожити, напитись. Власне, так і сталося. Ну, знаєте, розмови всякі. І от розповів мені Андрій про якогось мужика, ну, типу з місцевих, де він колись був на полюванні. Біг мене пам'ятаю, яких часів ця згадка. Ота розмова Андрія з ним. Може, за рік до нашої ночівлі, а може, неважливо. Розповідав йому цей мужик, що там, де він живе, неподалік є згубне місце. Усякими казками пообростало. Знакає там худоба, люди. А найцікавіше, казав цей мужик, там регулярно спостерігаються якісь оптичні ефекти. Ну і, словом, як допитували мене колишні ваші колеги, чогось воно мені не згадалось. Та це ж повна лажа. А тепер, ну ви ж самі казали, що у будь-який час дня чи ночі. Казав, підтвердив я. А тепер давайте спокійно по порядку. По-перше, що за мужик? Звідки? «Не знаю», – видихнув Михайло. «Точно пам'ятаю, тоді на природі не з'ясував цього в Андрія. Та навіщо воно мені? Отак теревенили цілу ніч, хто про що. Якось воно потрапило, ну, в тему. Знаю лише, що місце оте посередині між 3 покинутими хуторами. В низині десь серед степу. Що дуже заболочено там. Мучарі. Ну, описувати Андрію міг дуже образно, воно й не диво. Стоп, він що, бував там?» «Ні, у самому місці не бував, але десь у тій місцині доводилось, тому що добре знав приблизне розташування, географічне. Стоп, навіть на карті хотів мені показати. У нього ж завжди із собою топографічні карти усієї України. Він же мотався як ненормальний. Ну от, а потім випили ще по одній, і розмова якось сама перескочила на інше. Ми тоді дуже набрались». «А ви упевнені, що ця розмова взагалі була?» – запитав я. «Упевнений, 100%. Михайло збирався з думками. «Мене ще так зацікавило, мужик цей, про якого Андрій розповідав, фермер. Усе бідкався на державу, податки і так далі. А розповів, аби підкинути Андрієві сюжет, який, ну, ідею, розумієте, про що новий роман написати. Знав цей мужик, що Андрій пише. Розумію. Тримаючи телефон в одній руці, я прошовгнув кухню і дістав банку кави». «Розумію. А що ще ви можете згадати?» «Ну, що ще? Багато ми тоді сперечались. Не можу згадати подробиць. Я ж не вірю в таку хреновінь. А він як візьме в голову щось. Розповідав мені, які сюжети можна з цього витягти. А конкретно не пам'ятаю. Ну от, щось там колись було на тому болоті. Залишились сваї з незапам'ятних часів. Сваї грубі, дубові, тому й залишились. А що на них стояло?» А може то про якісь будинки, напівзруйновані йшлось? А може сваги – це вже про щось інше? Інформація конкретна, побуморків я, розуміючи, що тепер я не можу заснути. Отак цей Михайло накинув і на мене безсоння. Розумієте, влізло воно мені в голову і все. Думаю, а раптом у пошуках сюжетів Андрій взяв та й поперся туди, а там що? А я знаю, ви ж казали, телефонувати через будь-яку дрібницю. Він же писав мисливські оповідання, їздив і збирав матеріал. Бачить Бог, міг і туди попертись.
«Еге», – промовив я, не приховуючи сарказму, – «і там зникнути у місцевому бермудському трикутнику». «О, несподівано заволав Зварич, примусивши мене здригнутись. Як я забув, щойно згадалось. Ви наштовхнули. Бермуди, точно. Цей фермер так називав місцину, яка малась на увазі. Оту, з болотом. Така назва до неї в народі причепилась, бо трикутник між трьома хуторами. І зник там хтось колись. Бермуди, точно. Ну, ото, як у кожному місці є свій бам, Аляска і так далі. Усі там цей райський куток бермудами називають». Стрілка годинника показувала на 5 ранку. 2 випиті чашки кави і карта з центром півкола у Херсонській області на базі в Юнище. Саме ж півколо обмальовувало чималу частину країни, впираючись обома кінцями дуги у Чорне море. І було до нього від центру 5 годин їзди джипом. Зошит Чумака спрямував мене по береговій лінії у бік Одеси. Якщо вірити йому, сліди Чумака мали бути там. Зошит був доказом. І його достовірність підтверджували численні експертизи, проведені на високому професійному рівні. Нісенітниці, розказані Зваричем серед ночі, штовхали мене у протилежному напрямку. Усе стосовно цього Зварич пам'ятав ледве-ледве, а те, що згадував, було витвором фантазії 2 п'яних мисливців біля вогнища. Та все ж сильніше чомусь тягло туди. Хоч море й не було для мене чужим, та шукати сліди на такій воді значно важче. Хай там що, а обстеження лиманів та пісків Одещини відтерміновувалось на кілька днів. Ще встигне. Вже сьогодні зранку у цю щойно намальовану мною зону виїдуть 3 моїх помічників, аби обіхати районні товариства мисливців та рибалок і розпитати про місце між 3 покинутими хуторами з місцевою назвою Бермуди. Можливо, що воно десь саме у цих межах. Якщо ні, воно автоматично припиняло мене цікавити. Розділ 28. Напевно, Сергій і справді був найтямущим з моїх помічників, а можливо, просто пощастило. Саме він зателефонував мені вже увечері наступного дня. «Знайшов», – видихнув він у слухавку. Очевидно, дуже поспішав повідомити мені цю приємну новину. «Чумака?» – намагаючись зберігати маску суворого патрона, пожартував я. «А ви вже хотіли зразу Чумака. Така велика здобич лише для вас. Місце знайшов. Точно воно. Тамтешні мисливці одразу пізнали. І що, ти був там?» «Хіба ви казали?» «Правильно, не казав». Карта досі на столі. Не відриваючись від телефону, перекинув відстань від бази в Юнище. Близько 400 кілометрів. До намальованого мною півкола Чумак не доїхав якихось 50-60 кілометрів, якщо, звісно, взагалі поїхав сюди. Очевидно, аби заїхати в таку глушину, насправді треба більше часу, навіть коли в тебе Honda Pilot. Поки що це було припущення, але у випадку, якщо ми вгадали, факт залишався фактом. Андрій Чумак знав, куди їхав. Виходило практично по прямій, нікуди не з'їжджаючи. Їхав до місця, де за розповідями, нехай навіть пересічних людей, можна зникнути. І зник. Я упорався за 3,5 години. Ще годину довелося чекати Павла, що на цей момент перебував у найвіддаленішій точці, об'їжджаючи мисливські товариства Черкаської області. А потім усі ми вирушили у район села Гамари на Вінниччині, де розташовувались згадані хутори з місцевою назвою Бермуди. Вечоріло, стояла глибока осінь. За останні дні різко похолоднішало і у балках збирався туман. Ми часто запитували дорогу до села, яке заховалося серед степу далеко від траси, а в'їхавши в Гамари, почали шукати Бермуди. Якщо вірити розповідям Зварича, слід, яким ми йшли, ставав гарячим. Та насамперед я хотів побачити це місце. І воно не розчарувало мене. Їхали ми начебто правильно, але польова дорога почала завертати кудись. Натомість від неї у потрібному напрямку відходила якась на те, щоб дорога мало помітна колія у бур'яні. Очевидно, користувались нею дуже рідко. Ми звернули на неї і неквапно поїхали. Несподівано колія скінчилась, наче відрізок, яким ми просувались, вів у нікуди. Далі була трава, бур'ян. Навколо починались кущі і ставало незрозуміло, куди хотіли потрапити ті, хто іноді товк цей відрізок поля колесами, не даючи йому вкритись високими травами.
«Ну ось», – з незворушним виглядом промовив Павло, – «це і є слід чумакового джипа. Ось сюди він заїхав, а ось тут зник». Колія у траві дійсно обривалася так, наче далі машина здійнялась у повітря. «По ідеї, зараз і ми маємо. Туди». Роман з дурнуватим виразом обличчя зробив незрозумілий жест рукою. «От особливо розумні підуть перевіряти, куди саме». Виразно подивився я на хлопців. «Ходімо». «Так ви начебто Сергія більше любите», – продовжував іронізувати Павло. «Хтось розумніший має тут залишитись, якщо ми двоє зникнемо», – у тон йому відповів я. «Інакше гаплик назавжди». Ми з Романом з Уличоботи пішли, залишивши Сергія з Павлом біля машини. Місцина дійсно віддавала чимось неприємним. Замащена завтра, а кущі вже стояли зовсім голі. Сухий високий бур'ян заважав іти, але ми просувалися з бажанням оглянути все навколо. Ішли довго, а потім побачили групу дерев, яблунь, занедбаний садок. Між ними примостилось кілька напівзруйнованих будівель. Вийшовши на край, я взяв бінокль. На горбі навпроти виднілось щось. З кущів чітко виступав фрагмент стіни. Праворуч на іншому пагорбі віднілись лише дерева. А от у залитій туманом низині там чітко проблискувала водна поверхня. Озеро, а швидше болото. Роздивитись чіткіше заважало суцільне марево. Ламаючи сухі стебла, ми йшли навпростець туди, де залишили машини, адже у пошуках хутора довелось зробити чималий гак. Здавалося, і бур'яни нескінченні. Першим отямився Роман. «Петрович, у мене туди прямуєм», – промовив він, дихаючи спину. «Наче добрий дем не погодився, але мали б уже дійти, ти правий». За компасом ми ще раз визначили напрямок. «Може, це туман збив з пантелику? Усе начебто збігалось». «Ну ось, тепер нас шукатимуть», – продовжував жартувати мій помічник, але вже без цієї бадьорості в голосі. «Так нас не шукатимуть, не сподівайся», – похмуро пробормотів я, – «тож мусимо самі вибратись». Я набрав Сергія, аби увімкнув фари. Сутеніло. Перебуваючи десь неподалік від них, ми мали побачити блимання світла, але номер не набирався. «Не мучтесь, Петровичу», – порадив Роман. Лише тепер я зауважив, що мій телефон поза зоною. На екрані не було жодної поділки. Воно зрозуміло, мер буде, намагаючись надати бадьорості голосу, прокоментував Роман. На обличчі мого напарника з'явився непокоєний вираз. «Усе, годі», – сказав я, ховаючи телефон. «Пішли». «Куди?» – не зрозумів Роман. «Своїми слідами, поки їх ще видно. Будуть там зараз бермуди». Тепер ми майже бігли. Слід, залишений нами в бур'янах, поки що добре виднівся. Але ще трохи, і темрява зловить за очі. А ми мали у розпорядженні лише крихітний діодний ліхтарик, монтований у запальничку. Біля хутора довелось зупинитись. Ми точно йшли своїми слідами, намагаючись уже ніде не зрізати і не товкти бур'янів. Ну, ось той, по якому прийшли. Серце добряче тьохкало, коли стебла хрустіли під ногами. Бур'яни ставали наче меншими, і ми добре дивились під ноги, аби не втратити сліду. Нарешті очі зловили якесь блимання попереду. Це були хлопці. Вони занепокоєно дивились на нас. «Їдемо», – наказав я, намагаючись уникнути зайвих розмов. «Їдемо. Дорогу тепер знаємо. Джип і Нива пройдуть. Точно. Та й дев'ятка мала б». «Петровичу», – почав Сергій. «А може на завтра залишити цю реконгонсцировку? Ну що ми там зараз побачимо? Вже потрібно з фарами їхати. А поки дістанемось, ще справді заблукаємо у темряві. Тут ночуватимемо. А думатимемо, що нечиста сила винна». «І їжі не прихопили», – додав Роман. «Зовсім нічого не маємо». Я зупинився у нерішучості. Дуже хотілося потрапити туди вже. Ще далеко на ніч, і багато чого можна було роздивитись. А вночі подумати, прикинути. Мене дедалі більше опановувала якась одержимість. Напевно, через відчуття, що ми близько. Пес почав заводити низько і пронизливо. Десь там, у районі покинутих хуторів, де щойно побували ми з Павлом. Він вив, а ми стояли і слухали. І від цього виття здавалось, ще більше густішає туман, і насувається ніч. «Це що, вовки тут є?» – запитав Роман, засібаючи до кінця блискавку куртки. Від такого виття мороз ішов по шкірі. «Пес виє», – відповів я, думаючи про своє. «А звідки знаєте?» – не вгавав той. «А звідки ти знаєш, що ця машина гуде, а не мотоцикл?» Я кивнув у бік наших машин. «Та тож зрозуміло, а тут виє і виє». «Собака це, хлопці, можете мені повірити? І зараз мене цікавить, випадково він тут виє саме зараз, чи що, навмисне, аби нас полякати?» – гукнув Павло. «Та ні, не у той бік думаєш. Чи може щовечора?» – підказав Сергій. «Оце вже цінна думка», – згодився я. «Чумак зник, а він блукає довкола і виє».
«Із цього випливає наше завтрашнє завдання», – прокоментував Роман. «Зловити та ідентифікувати пса. Правильно кумекаєш», – погодився. «А тому ви маєте рацію. Слід щось закинути у шлунки і добре виспатись». Почувши це, вони полегшено зітхнули. Мені також розхотілося їхати туди. Особливо тепер. Розділ 29. Місцевий дільничий інспектор Іван Люлька довго вивчав наше посвідчення під ліхтарем, прилаштованим на ганку його будинку, а потім промовив, повертаючи. «Ну що ж, можна і посприяти, тільки навряд чи ви щось знайдете, якщо...» «Якщо що?» – перепитав я, ховаючи посвідчення. «Якщо ваш письменник дійсно зник саме там?» І на наше синхронне роторозявляння лише невдоволено махнув рукою у напрямку хати. Іван виявився привітною людиною, і за якихось 20 хвилин ми вже вечеряли на веранді, виклавши своє куплене у місцевому сільмазі чи то пак маркеті. Дільничний жартував, смішно пересмикуючи не лише вусами, а й усім обличчям, вставляючи своє, так би мовити, чи не у кожну фразу. Відсунувши убік ледве розпочату Неміров, хлопці налягали на його домашню з перцем, а я, відсунувши тарілки і розчистивши місце, відкрив ноутбук. Дільничий довго розглядав зображення чумака у профіль та анфас, у повний зріст і в різних позах, не обійшла увагою письменника і його дружина. «Ні-ні, не бачив», – похитав нарешті головою. «Я особисто такого чоловіка не бачив, а пам'ять у мене, так би мовити. Я розповів йому про фермера, що колись, якщо вірити свідченням Михайла Зварича,